Зараз світ переходить на цифрове, якби впровадження всього у нашому житті, і так само і про документи. Вони тепер не паперові, а цифрові. І на цю тему ми зможемо сьогодні поговорити, поставити усі запитання, які цікавлять і вас, і нас у нашій ранковій студії, обов'язково отримати на них правдиві відповіді. І в цьому нам допоможе Денис Іванов, керівник експертної групи впровадження та оцінки якості надання електронних послуг Мінцифри України. Я це вимовила. Доброго ранку. Доброго ранку, всіх вітаю. Ми вітаємо вас і дякуємо, що все ж таки погодилися, тому що є дійсно перелік запитань, які цікавлять нас з Максимом і наших глядачів. І ось у нас зараз буде запитання, а від вас тільки відповідь. Супер, я готовий. Дивіться, розпочнемо з того, що взагалі зараз все переходить на цифровий такий, не знаю, етап життя нашого, і всі документи, вони в цифровому варіанті. І, наприклад, мене так само, як і більшості наших глядачів, турбує той момент, що якщо документи паперові, вони у мене на руках, то це якби доступ до них маю тільки я. Якщо у нас є додаток «Дія», про який ми сьогодні говоримо, доступ до них отримуєте якби ви, тому що ви відповідаєте взагалі за збереження цих даних, і завжди є страх, що кудись вони можуть далі піти. Чи реально це, чи ні? Насправді документи в електронному форматі, які з 23 вересня, серпня, вибачте, були прирівняні до їхніх паперових аналогів та пластикових, вони насправді формуються саме в момент вашого запиту як користувача у вас на екрані. Тобто інформація, яка міститься в Дії, насправді її в Дії нема. Вона міститься в відповідних реєстрах, наприклад, реєстрі МВС, реєстрі ДРАЦ і так далі, для того, щоб без того, що Дія якимось чином її обробляє без вашої на то згоди. Якщо ми говоримо про можливості, коли вам потрібно поділитись копією цього документу, а ця можливість є в Дії, наприклад, під час отримання поштового відправлення на відділенні Укрпошти, Нової пошти, або під час оформлення якоїсь банківської послуги, відкриття рахунку, де згідно з законодавством ви маєте або зобов'язані надати копії цих документів. Ось щоб ви не ходили, не робили паперові ксерокопії, у Дії, у застосунку, є можливість поширити ці документи, тобто надати копію цих документів одразу у інформаційну систему банку. І саме в той момент, коли ви маєте поділитися цією копією, вам надходить пуш-повідомлення за стосунок, чи згодні ви поділитись копією цього документу. Тобто, без вашої активної згоди, проставлення чекбоксу і натискання кнопочки «Поділитись», жоден документ, жодна інформація з вашої Дії нікуди піти не може. І ніхто не може це зробити замість вас. Так, а я хочу уточнити ще один такий момент. Є інформація, що в Дії можна буде надати дозвіл на посмертне донорство органів. От тут, якби, я розумію, що це досить така хороша справа, яка може врятувати багато життів. Проте у мене, як людини, яка, знаєте, такі трішки, можливо, законсервована у своїх поглядах, мені хвилює саме питання безпеки. Якщо, от, наприклад, у мене вкрадуть смартфон, то чи не буде моя власна безпека під загрозою, наприклад, його розблокують, там і подивляться, ага, так, ну, давайте. Різні ситуації в житті. У вас цілком нормальні страхи, вони є всіх адекватних громадян, і можу вам наступне сповістити. По-перше, треба розділити відповідь на дві частини. По-перше, це в цілому безпекова частина Дії як такова. Тому що, окрім чутливих даних, які стосуються медичного напрямку, а, можливо, ви вже відчули на собі, що в Дії є можливість отримати свій ковідний сертифікат, навіть два, внутрішній, міжнародний. І якщо ви це робили, ви, мабуть, пройшли процедуру face recognition, коли вам потрібно було, щоб отримати цей сертифікат, пройти розпізнавання обличчя. Інколи це відбувалося першого разу, інколи не з першого, не в цьому зараз суть. Отже, це той доступ до вашої медичної інформації, яку ви проходите не тільки після введення пін-коду Дії, але ще й після відеоверифікації. А це не просто фото, а ще й liveness detection, тобто вам потрібно там покрутити головою, блимнути очима і так далі. Ну, як Face ID. Так, так, саме так. Тобто це додатковий фактор безпековості. Друге питання стосовно донорства. Це нормальна і навіть прогресивна практика європейських країн, світових країн. І саме в Дії це пропонується запровадити, але після того, як буде складений реєстр на боці Міністерства охорони здоров'я України на базі ЄСОЗ, реєстр донорів,
І Дія тільки, знову ж таки, буде тільки відображати ваше побажання поставити чекбокс, натиснути кнопочку, активну вашу згоду на те, щоб ви могли стати цим донором. І третє, головне, з чого взагалі будуються всі сервіси Дії, коли вони ще починають розроблятись на етапі їх реінженірингу. Реінженіринг послуг державних – це така процедура, коли визначаються, у нас є окрема команда, яка визначає, які нормативні перепони є, які потрібно відрегулювати або навіть прибрати. І після цього тільки команда розробки починає розробляти дизайн інтерфейсу, якісь там шляхи, яким чином ця послуга має надаватись і так далі. Тому ще до початку того, як команда реінженірингу починає роздивлятись ту чи іншу послугу, працює принцип privacy by design. Тобто, перш за все, має бути забезпечена безпека того чи іншої послуги, і після цього, як ці принципи privacy by design збережені, приступаємо до етапу реінженірингу і потім вже втілення дизайну, архітектури проєкту і так далі. І ось тут у мене ще є одне таке нагальне питання. Буває так, що у Дії досить таки складно щось зробити. Це про те ж і Face ID, ось це багато. От на перший погляд мені здавалося, що це абсолютно зайві рухи. Це створено для того, щоб покращити захист даних? Чи це, можливо, десь ще збій? Добре питання, дивіться. Насправді все, що стосується послуг Дії, або електронних документів Дії, або сценаріїв там, шерингу документів, валідації, дії підпису, ми все, по-перше, проходить бета-тестування, і, по-друге, після виходу випуску в прод, тобто для використання громадянами України, ми щоденно 24/7 збираємо фідбек, зворотній зв'язок, дивимося, як ця процедура працює, які є складнощі і так далі. Можу вам сказати, що протягом місяця, мабуть, там вже до жовтня, процедура проходження liveness detection і photo ID, як зазвичай її називають, вона буде набагато простіше, вже не треба буде крутити головою, або, хоча, мабуть, якісь там врачі скажуть, що це нормально, якщо вранці трошки покрутити головою і шиєю, да? Але так, це буде відбуватись в декілька разів зручніше, швидше і без додаткових рухів головою, шиєю і так далі. Так, це елемент безпеки, це не для того, щоб якимось чином затримати можливість отримати послугу, навпаки, це щоб максимально захистити збереження даних і активну виявлення активності від громадянина щодо якихось дій з його документами чи з її документами в застосунку чи отримані послуг. Це додатковий елемент захисту. Ну, взагалі цікаво, ми поговорили про елементи захисту і говорити про те, що у вас зараз в Дії є близько 50 функцій, які виконує саме цей додаток. І так можна прогнозувати, що через рік ви можете замінити усі державні установи. Чи дійсно є така мета, чи мета інша? У нас 4 мети, але давайте ми поступово. По-перше, стосовно послуг і документів Дії. Взагалі Дія – це екосистема, це не тільки мобільний застосунок, або не тільки портал Dia.gov.ua з публічними послугами електронними. Це і Дія цифрова освіта з освітніми серіалами, 65 серіалів, безкоштовно доступні всім громадянам. Це і Дія бізнес, підтримка підприємництва офлайн, ванстоп-шопи онлайн, портал бізнес Dia.gov.ua. Це і центри Дії, зараз це ЦНАПи, які перетворюються, переформатовуються не тільки ребренд, але і якістю надання цих послуг. Це і Дія Сіті, окремий правовий режим, економічна зона, яка надаватиме найбільш привабливі умови для того, щоб залучити до України потужні R&D-центри, IT-компанії, корпорації. Тобто, можна багато ще про це говорити. Що стосується безпосередньо послуг? Послуги доступні громадянам у двох форматах. Перше – це застосунок Дія в мобільному вашому телефоні або на планшеті. І це портал Дія. Інколи деякі послуги, вони дублюються, але не всі. Стосовно того, чи там 50, чи не 50, їх вже більше 70, але менше з тим. Да. Чому деякі послуги недоступні в застосунку? Це не тому, що нема технічної можливості їх туди інтегрувати. Є таке поняття, як комфортність використання і надання послуги. Наприклад, коли була історія з допомогою ФОП 8000, якщо пам'ятаєте, минулого року, було дуже легко цю послугу інтегрувати в застосунок. Потрібно було тільки ввести IBAN-код, номер у рахунку в банку цього ФОПа, да, і натиснути кнопочку, якщо де співпадають, натиснути кнопочку «Записатися» і отримати гроші. Дуже легко, дуже в смартфоні це легко інтегрувати. Якщо ми говоримо про послугу «Автоматична реєстрація ТОВ»,
товариство з обмеженою відповідальністю, потрібно заповнити декілька полів, які просто незручно з телефону заповнювати, тому що це дуже сенситив інформація, чутлива інформація, бо не можна зробити помилку, наприклад, там в назві, да, в юридичній адресі. Це все потрібно вивірити. Тому краще таку послугу надавати і отримувати саме в десктоп-версії на порталі. Тому, якщо, наприклад, в застосунку це 12 послуг, то на порталі це 75 і навіть вже більше, тому що, можливо, поки я їхав до вас, ще 3 послуги запустили. А якщо ми поговоримо про мету, ви сказали, у вас їх аж цілих 4. Да, можемо про всі 4 розповісти дуже швидко. Перша мета, про яку вже ми згадали, це 100% публічних послуг доступні онлайн. Що мається на увазі? Що до 2024 року, якщо послуги публічної немає в онлайні, її не має бути в офлайні. Тобто людина, яка хоче отримувати від держави якусь публічну послугу, вона має мати можливість отримати її онлайн з планшета, зі смартфона, з порталу «Дія» у зручному форматі. Але, знову ж таки, не має відбуватися сегрегація з приводу того, чи якщо людини немає смартфону чи планшету, чи немає рівня цифрової грамотності достатнього для того, щоб отримати цю послугу в смартфоні. Наприклад, різні бувають ситуації, фінансові ситуації. Бувають там особи похилого віку не дуже орієнтуються у сучасних там пристроях. Да? Будь ласка, центри дії, можна прийти до них особисто, реєстратор зустріне з посмішкою, допоможе оформити ту чи іншу послугу і надасть її також через сервіси дії насправді. Тобто, все це робитиме реєстратор безпосередньо за людину, з її згоди, звичайно, на місці. І пояснювати кожен свій крок. Це перша мета. І друга мета – це 95% країни мають бути вкриті якісним широкосмуговим інтернетом. Тобто це не тільки об'єкти соціальної інфраструктури, але й також дороги, шляхи. Метро, до речі, в Києві вже, якщо ви відслідковуєте, за останній рік ми вже всі станції метро покрили. Тобто і так має бути по 95% країни. Гірські місцевості, полонини. Так. Залишайте людей без місця, без інтернету. Хочуть кудись зникнути і не виходить. Можна перевести телефон в режим польоту і відпочивати. Так. Момент все-таки його увімкнути. Ну, да. Зараз без смартфону. Третя мета, до речі. Третя мета – це 6 мільйонів громадян, які залучені до підвищення рівня цифрової грамотності. Тому що замало створити якийсь застосунок або сервіси зручні, якщо люди не матимуть можливості користуватись ними, тому що не розуміють взагалі, що таке цифровізація, що це не дуже страшно, що тут ніхто не намагається когось там обдурити чи якісь там шахраї. Потрібно підвищити рівень цієї цифрової грамотності як для державних службовців, так і для звичайних громадян, і для усіх похилого віку, і обов'язково для молоді, яка зараз зростає, тому що це майбутнє, яке буде користуватися цими послугами. І четверта мета, навіть це не мета, це ціль до 24-го року, це підвищити рівень ВВП, у ВВП рівень IT до 10%. Тобто саме для цього Дія Сіті, як економічна зона, як правовий режим, зараз дуже активно запроваджується. Цікаво. Мене, от ви знаєте, цікавить такий момент. Ну, напевно, вже інша народна традиція – подавати документи до шлюбу офлайн, так би мовити. Це ж така, знаєте, святкова подія. Тепер це можна зробити онлайн. Як взагалі прийшла ця ідея? Да, давайте трошки відкатимось назад, коли ця новина вийшла в медіа. Це було минулий тиждень, якщо не помиляюсь. Деякі медіа трошки не дочитали правильно формулювання. Ця послуга буде доступна в Дії, на порталі або в застосунку, це ще розглядається. Наразі, на сьогоднішній день, поки що немає цього функціоналу в релізі. Але так, це питання розглянуто, вже є рішення, що ця послуга буде запроваджена. Як це відбуватиметься, це вже залежить від архітектури, як я вже сказав, як наші нормотворці і команда реінженірингу продумає, щоб це було зручно для людини, щоб це було в декілька кліків. Але, знову ж таки, ми говоримо не про легкість укладення шлюбу, а про легкість подання заяви. Так. Тобто, ніхто не посягає на церемоніальність, на оце святкування моменту. Да? Тобто, технічно це можливо зробити в 2 кліки. Але, знаєте, якщо людина, громадянин буде відноситись до шлюбу як, так само, як до сплати штрафу за порушення ПДР, то ми втратимо цю емпатію, і це не є добрим з точки зору якоїсь емоційної складової цієї події. Тому, так, заява і взаємовідносини з державою мають бути максимально автоматизовані, але взаємовідносини між громадянами, вони мають будуватися саме на емпатичних якихось підставах. Тобто все одно потрібно зберігати соціалізацію. Обов'язково. Так, мене цікавить ще також, скільки людей працює над застосунком, тому що, ну, я розумію, там функцій досить таки багато. І мене цікавить, от найбільша, напевно, сторона цього питання, це українці розробники працюють, чи ви залучаєте спеціалістів із-за кордону? Класне питання, дякую. Завжди приємно говорити про команду, яка створює такі революційні речі. Працює
насправді не так багато людей, як здається, тому що, ну, по-перше, мобільний застосунок створюється цілком in-house командою Мінцифри. Є команда, яка працює, Дія Кампані, безпосередньо це наші розробники, всі українці, керівник також українець. До речі, якщо є побажання, будь ласка, Дія Кампані завжди відкрита до нових талантів. Ми хантимо людей, талановитих людей. Записуйтесь, підписуйтесь на наші соціальні мережі, там є перелік посад, які ми розшукуємо для того, щоб ще швидше, ще більше послуг створювати для громадян. По кількості людей. Звичайно, команда розробки – це серце застосунку Дія, да? Тому що вони створюють це все. Але окрім того, щоб після створення потрібно ще впровадити. Тобто є окрема команда впровадження сервісів, впровадження сценаріїв, про які ми вже говорили, для того, щоб ними могли користуватись у будь-яких сферах. Публічна сфера, так, приватна сфера. Починаючи від, наприклад, перельоти по внутрішніх авіалініях, да, з паспортом, які на сьогодні це вже норма. Да. Ще рік тому я, як керівник команди впровадження, в нас було по 10, по 12 скарг на добу, що людей не пустили на рейс. Бо САП, Служба авіаційної безпеки, або хендлінгова компанія, або під час посадки на рейс чи видачі посадкового талону просто відмовляли чомусь. Хоча насправді була вже нормативка. Вона була на рівні експерименту постанови Комітету міністрів. Зараз це на рівні закону. Закон набув законодавчої сили, вступив в силу, і це вже відмова в обслуговуванні громадян по паспорту в Дії є порушенням закону. Ух ти. Так, ось це потрібно знати, так, обов'язково. Ще цікаво поговорити про те, що ось трудова книжка, так, це ж теж переходить зараз додаток Дії, як я знаю. Як це буде працювати? Ну, ми звикли там давати на місце роботі, нам там прописали, печаточки поставили. Як тепер зараз це буде? Давайте так, це питання дуже цікаве, і ми наближаємось до того, що буде скоро це впроваджено, але це питання можемо залишити десь на півтора-два місяці наперед. Не хочу давати спойлери, тому що у нас чекає дуже скоро Дія Саміт. Да, і там ми детальніше про це поговоримо. Ізюминку-родзинку. Також хотів би запитати Дія Саміт. Які головні питання будуть обговорюватися? Ну, дивіться, взагалі формат Дія Саміту направлений на те, що Мінцифра презентує нові послуги, які з дня Дія Саміту вже доступні для громадян. Так. На першому Дія Саміту це була послуга, наприклад, головна з можливості, це була можливість поділитися копією документів з Дії. А також ще були запущені деякі послуги на порталі. Другий Дія Саміт, 17 травня, ми презентували послугу сценарій Дія-підпис, коли ви можете завдяки, у вашій Дії вже є свій КЕП, кваліфікований електронний підпис, яким ви можете підписати будь-який електронний документ, який буде мати юридичну силу, тобто ви можете його ним користуватись для в будь-якій ситуації. Третій Дія Саміт, який там очікується найближчі півтора-два місяці, це той Дія Саміт, коли ми будемо презентувати нові послуги, які будуть стосуватися безпосередньо взаємодії людини і держави на рівні як державної центральної держави, так і регіональної. Тобто у нас є окремий напрямок цифровізація громад, так, і саме от послуги з цифровізації громад також будуть презентовані. Основний напрямок – це, звичайно, реєстрація, прописка, як раніше її називали, як дорослого населення, так і неповнолітніх. Тобто, я думаю, що ключовий перелік послуг буде зосереджений саме на прописці. Ага, тобто, якщо я правильно розумію, прописку змінити буде вже легше. Набагато легше, тому що вона буде змінюватись в декілька кліків із застосунку. Так. Не потрібно відвідувати жодного органу. Як я розумію, взагалі, ось цей додаток Дія – це ось такий посередник між людьми і організаціями. Тобто легше вирішуються всі питання. Тут одразу запитання, що є, ми знаємо, деякі зарубіжні країни, які хочуть все ж таки наслідувати нашого прикладу. Могли б розказати, хто це, і чи потрібно їм якось купити у вас права, дозвіл на те, щоб зробити собі таку програму? Так, були запити з декількох країн. Зараз відбуваються перемовини з цими країнами, тому там на умовах NDA я не можу розголошувати, на жаль. Да. Вибачте, да, не можу, бо да, зобов'язання. Але так, є запити, це декілька країн, це спочатку була одна, зараз ще декілька. Їм цікава архітектура, їм цікава не тільки програмна частина, ну, тобто, як це написано, а більше цікава саме взаємодія, налаштування, як відбуваються внутрішні процеси для саме запровадження цього прикладу, цього застосунку, для його використання в державних інституціях. Тому що, знову ж таки, написати можна, і це не складно насправді. Так, треба якийсь час витратити і людський ресурс, але для того, щоб
щоб це працювало, для того, щоб ці сприймали як стандарт, як мінімальні вимоги і користувалися цим, надавали послуги з радістю, а не там, що о, ну це ваша дія, ну давайте вже. Ну тобто всі сторони мають розуміти, що це на користь, а не для того, щоб відібрати роботу чи ще щось. А є також інформація, що Мінцифра разом з Apple будуть проводити перепис населення. Це правда чи це інфовброс? Ні, це не інфовброс, це офіційна інформація. Минулого тижня Михайло Федоров, віце-прем'єр і прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації відвідали офіс у Apple, спілкувалися з Тімом Куком. Так, є такі домовленості, що буде використовуватись досвід Apple, який, до речі, вже робив подібні проекти, успішно робив подібні проекти в інших країнах. Тому ми надихаємось досвідом крупних, крутих компаній, авторитет яких є, ну, він неоспорюваний. Звичайно, завжди є чому повчитись, завжди є чим надихнутись, але з іншого боку можу вам сказати, що той самий Тім Кук дуже схвально відгукувався про застосунок Дія, про можливості і про те, що Україна – це перша держава у світі, яка узаконила електронні паспорти в смартфоні. Ви знаєте, це приємно. І тут ще є друге питання, воно стосується, до речі, вчорашнього дня. У другій половині Верховна Рада ухвалила законопроект 3637 про віртуальні активи. Так от, питання полягає в чому? Чи буде якось Дія пов'язана з віртуальними активами, взаємодія між цим буде? Ну, дивіться, насправді віртуальні активи – це напрямок, який стосується безпосередньо напрямку IT-інфраструктури, IT-сфери. Застосунок Дія, знову ж таки, можливо, багато разів вже це казали, це застосунок держава і я. Тобто це взаємодія громадянина, фізичної особи безпосередньо з державою для того, щоб полегшити взаємодію по державних послугах. Якщо якісь державні послуги стосуватимуться саме взаємодії з віртуальними активами, з криптовалютами, звичайно, і застосунку або на порталі ця послуга матиме місце. Наразі такої послуги немає, закон тільки вчора було прийнято, нарешті, це велика подія для нашої країни, і не тільки для нашої країни, вже є багато схвальних і відгуків від колег з інших країн, тому що не так багато країн, які узаконили віртуальні активи. А от, до речі, на вашу думку, це нам, я так розумію, що на користь України, і чи очікувати нам якихось інвесторів із-за кордону, які будуть намагатися розвивати на нашій базі криптовалютні якісь історії? Це саме та четверта мета, це четверта ціль, про яку ми говоримо. Це 10% у ВВП країни саме завдяки IT. IT – це не тільки розробники R&D-центри, IT – це також репутаційно важливі, авторитетні біржі з криптовалюти. Це блокчейн-компанії, смарт-контракти і всі ці компанії, які в цій екосистемі. Якщо вони, коли вони зайдуть в Україну, рівень IT у ВВП значно збільшиться. Прекрасно. Ну, пропоную на цій прекрасній ноті завершувати це чудове інтерв'ю. Ми вам дуже дякуємо. Дякую вам за запрошення. Дякуємо вам. Мені подобається, що ми нарешті отримали запитання на всі відповіді на всі запитання. І нові запитання якось поки що не народжуються. Проте, знаєте, все одно мені здається, нам зараз потрібно якось переконати скептиків, що все ж таки все одно, знаєте, ага, а стільки доступу, а стільки програм, а навіщо це робиться? Все ж таки, чи могли б ви на завершення сказати нашим глядачам, щоб вони не переживали, що дійсно Дія працює на них. Так, шановні глядачі, не переживайте, Дія – це найбільш захищений з точки зору безпеки державний застосунок. Більше ніж 6,5 мільйонів унікальних користувачів, тобто нас з вами, і ми втрьох також в цьому переліку, користуються Дією. Це більше ніж 570 тисяч людей щодня використовують застосунок Дія. Це більше ніж 2,5 мільйони транзакцій за останні півроку. Це 2,5 мільйони людей, які зберегли свій час, нерви і не ходили по чергах, з них не вимагали хабарі, вони просто натиснули двічі в застосунку дві кнопочки, клікнули і отримали послугу. Тому нема чого турбуватись, користуйтесь Дією, тому що це зручно, це людяно, це безпеково. Дякуємо вам за перегляд цього відео, і ми раді, що ви завжди разом з нами. Мене звати Ангеліна Таран, і я обіцяю вам, що тут ще буде багато цікавого контенту. Україна впевнено крокує у світ онлайну, і ми не відстаємо. Переходимо на YouTube-канал «Правда тут», підписуємося, ставимо лайки і пишемо приємні коментарі.